Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. А ви хочете перемоги? Ви хочете, щоб Україна просто вижила у цій страшній війні? А як це буде, коли у нас 500 тисяч трутнів, 500 тисяч чиновників, не враховуючи членів їх сімей, у яких зарплати більше, ніж президента України? Не вірите? Будь ласка, цитую, зарплата більше, ніж у президента у 2-3 рази. Керують маленькою Крижопільською, Крижопіль, є таке містечко в Україні, Крижопільською територіальною громадою. Можете собі уявити, два керівника маленької Крижопільської територіальної громади на Україні мають зарплату більше, ніж у президента України в 2-3 рази. І ви хочете перемоги у цій страшній війні, маючи в тилу 500 тисяч трутнів, які нічого не роблять і грабують країну кожен день. Це наші чиновники, депутати, члени їх сімей, приближені. Україна війну не виграє, якщо не програє. Не дай Господь Бог. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки. До нової зустрічі.